Міністр оборони Швеції закликав демонструвати солідарність із Києвом ще до початку війни. Стокгольм одразу продемонстрував підтримку України в умовах загострення військово-стратегічної обстановки на східних та південних кордонах через агресивну політику Росії і через зосередження російських військ на кордоні Швеція одразу висловила готовність відправити своїх солдатів до України. Міністерство оборони Швеції виступає за створення військово-тренувальної бази в Україні. Про це заяв. Вив голова відомства Петер Гульквіст. Стокгольм підтримує пропозицію, що надійшла в рамках Європейського союзу, яку висловили Балтійські країни щодо навчальної місії на українській території. Ми вважаємо дуже важливим відзначити амбіції Євросоюзу і зробити свій внесок у безпеку та суверенітет України, зазначив Гульквіст. Міністр оборони Швеції також наголосив, що країна готова розмістити свій контингент в Україні. Хоча він не уточнив, скільки військових Швеція може скерувати в Україну і який вигляд матиме місія. Україна завжди актуальна. Наша солідарність завжди має бути чіткою. Заявив міністр оборони Швеції Петер Гульквіст. Швеція одразу висловила підтримку Україні в наданні військово-технічної та гуманітарної допомоги. І зараз Швеція активно продовжує підтримувати нашу державу. Швеція надасть додаткові 23 мільйони доларів, щоб підтримати гуманітарні організації в Україні. Повідомила прем'єр-міністр Швеції Магдалена Андерсон. Ми зосередимося на термінових потребах мобілізувати фінансування на гуманітарне реагування в Україні, заявила Андерсон на міжнародній донорській конференції високого рівня для України у Варшаві. Андерсон наголосила, що Україна гостро потребує гуманітарної та фінансової підтримки, а також військової техніки. Дорогий прем'єр-міністр Шмигаль, дозвольте висловити моє глибоке захоплення мужністю українського народу. Я всім серцем з українцями, які страждають від цієї війни. Україна виграє цю війну і ми підтримуватимо вас, запевнила глава уряду Швеції. З такою шаленою підтримкою всього світу ми, шановні глядачі, обов'язково вистоїмо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та обов'язково поширюйте цю інформацію.